справжні борці за незалежність. В Україні вшановують пам'ять полеглих під Крутами. Підтримка в умовах російської агресії. Спецмісія Євросоюзу прибула в Приазов'я. Урятувати великий бар'єрний риф. Підводний робот на службі в екологів. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 5 потерпілих ушпиталили після вибуху на коксохімічному заводі у Кам'янську на Дніпропетровщині. Усі з отруєнням чадним газом, опіками рук та облич. Лікарі оцінюють їхній стан як тяжкий. Відомо, що рвонуло газоповітряна суміш у триповерховій будівлі смолопереробного цеху. Далі спалахнула пожежа. Займання рятувальники ліквідували. На місці події працює слідчо-оперативна група, встановлює причини детонації. В поліції завели провадження попередньо за фактом порушення правил безпеки на виробництві. Пожежа розповсюдилась на площі орієнтовно 200 метрів квадратних, а також пройшло руйнування обладнання цеху на площі майже 500 метрів квадратних. Всього до ліквідації пожежі було задіяно 11 одиниць техніки, а також 44 чоловіки особового складу. Спеціальна місія Євросоюзу сьогодні з візитом на Донбасі. Міністри закордонних справ Чехії і Данії та інших представників ЄС вже прибули до Маріуполя. Протягом 4 днів вони вивчатимуть ситуацію при Азові, зустрічатимуться з владою і громадськими організаціями. Головна мета візиту – оцінити гуманітарну, соціальну, безпекову і економічну ситуацію в регіоні, який відчутно постраждав від російської агресії в Азовському морі. Завдання місії ЄС – розробити пропозиції для підтримки України через співпрацю з європейськими фінансовими інституціями. І далі до подій на фронті. 5 разів бойовики відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Попередньої доби неспокійно було біля Широкиного і Травневого. Противник цілив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. У районі Мар'їнки та Кримського ворог застосовував стрілецьку зброю. Жоден з українських військових не постраждав, звітують у штабі об'єднаних сил. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено. На позиціях оборонців наших на Світлодарській дузі побував Ігор Левинок. Справа видно, стріляють. Зліва видно, як трасер б'є. Світлодарська дуга – передові позиції українського війська в засніжених степах Донбасу. Десь боку ворога лунають кулеметні черги та поодинокі постріли. Активна стрільба відбувається як і вдень, так і вночі. Наприклад, за минулу добу було зафіксовано 4 обстріли з боку ворога. Ну, це більш стрільба такого провокативного характеру. Хлопці на неї зачасту не відповідають, але коли вже є реальна загроза їхньому життю, реальна загроза десь прориву, тоді вже хлопці починають відповідати. Павлові 24 роки, мешкає на Житомирщині, хоча народився в російській Тулі. Мати українку, а батько росіянин. На фронті солдат з 15-го року, не змирився з агресією країни, в якій має чимало родичів. Писали, за чим я вбиваю своїх братів, сестер, типу, і вроді того. Та не хочу общатися, хай не общаються. Я коліна кланятися не буду нікому. Армійці кажуть, війна забирає багато сил і здоров'я не додає. От тільки жага до перемоги не зменшилася. Адже за неї хлопці віддали чимало, аби не поступатися жодними принципами. Та куди ж, Росію вже так зачавили з усіх сторін, що вона, я думаю, ще довго не протримається. Ну хай рік-два і буде відступати. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Новий план мирного врегулювання конфлікту на сході України розробили в ОБСЄ. Він має замінити Мінські угоди, повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Садік. За документом, на Донбас пропонують вести миротворчу місію ООН з військових і поліцейських, а також продовжити роботу спецспостережної місії ОБСЄ і створити агентство з реконструкції Донбасу. За словами Садіка, щоб план набув чинності, його мають підписати лідери країн Нормандської четвірки. Гуманітарну допомогу передала Литва до військового госпіталю Маріуполя. Йдеться про автомобіль екстреної реанімації та інше медичне обладнання. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. А представники литовсько-українського об'єднання розповіли, що допомогу направила мерія Акмянського району Литовської республіки за сприяння Міністерства закордонних справ країни.
скорая помощь, реанимомобиль полностью укомплектованный, Volkswagen, возрастом 10 лет. Но машина находится в идеальном состоянии, она была нами доставлена полностью, прошла документальное оформление и доставлена в город Мариуполь. Также вместе с этой машиной был доставлен груз гуманитарный. Это кровати функциональные в количестве 15 штук, это медицинские анализаторы в количестве 7 штук и также другое медицинское оборудование. Україна вимагає від Росії передати поранених моряків на лікування до третьої нейтральної країни. Адже вони потребують якісної медицинної та оперативного втручання, повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Щоб домогтися зустрічі з військовополоненими, вона звернулася до комісара Ради Європи та військовопосадовців РФ. Офіційну інформацію про стан Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки досі немає. Нагадаю, напередодні трьох поранених моряків перевели із медчастини матроської тиші до Сізо-Лефортово, де утримують решту українців. Парламентська асамблея Ради Європи визнала їх військовополоненими згідно з Женевською конвенцією. Щоб звільнити та повернути додому незаконно ув'язнених, Україна закликала світову спільноту та міжнародні інституції посилити тиск на Росію. Зокрема, вжити усіх можливих правових, політичних та економічних заходів. Про це йдеться в офіційній заяві вітчизняного МЗС. Дипломати висловили рішучий протест російській стороні через приховування інформації про стан здоров'я поранених моряків. Збройні сили України цього року отримають 20 зразків нового озброєння. Про це повідомив міністр оборони Степан Полторак під час візиту на підприємство «Укроборонпрому» у Харківській області. Він зазначив, що держава має перестати ремонтувати старе озброєння і військову техніку та перейти на виробництво нової. Одним із таких зразків стане БТР-4, випробування якого завершують на Харківському заводі імені Малишева. Він помітно відрізняється від попередніх моделей. Чим саме, знає Світлана Шикера. На заводі імені Малишева демонструють новинку – БТР-4. Це перша машина, корпус якої – зброні власного виробництва. Зараз завершують випробування. Пройшли іспитання польової стрільбою на полігоні, без замічань. І зараз третій етап, ми повинні пробіжати порядка 500 кілометрів, перевірити мікротрещини і інші характеристики, які заявлені по корпусу БТР. Конструктори кажуть, в останній моделі допрацювали технологію, підсилили броню. Маса конструкторських рішень, які дозволили, во-первых, зберечь екіпаж, усилить защиту екіпажа. Міністр оборони, який побував у цехах, запевняє, військові заводи переходять на новий рівень. Від ремонту техніки до створення БТРів, ракет, танків, систем залпового вогню та артилерії. На харківському танковому допомагає обладнання з Німеччини та Швеції. Вдалося вирішити й головну проблему. Харків'яни тепер самі виготовляють броньовані корпуси для нових бронетранспортерів. Методика, технологія її виробництва є надзвичайно високою, перевіреною, що підвищує значно можливість і живучість наших екіпажів. Я подивився і на броню, яка була вже випробувана, яка пройшла випробування і була обстріляна з різних калібрів, починаючи від 12,7, 7,2. Були здійснені підриви для того, щоб перевірити протимінну захист. Тут же на заводі розробляють тренажери для навчання екіпажів. Невеликий корпус імітує БТР. Справжня панель управління, замість вікна – монітор, на якому копія реальних доріг. Це карта міста Авдіївки. Головне – знайти противника, поразити противника, вичислити його і, в принципі, навчитися, як говориться, органам управління, які є в машині. Вже цього року новий БТР-4 стане на озброєння української армії. У планах розпочати серійне виробництво. Замовлення від Міноборони вже є. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. Пам'ять загиблих під Крутами вшановують сьогодні в Україні. 101 рік тому залізнична станція неподалік села Крути, що на Чернігівщині, стала центром зіткнення УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів затримали наступ кількатисячних загонів армії Муравйова ціною власного життя.
В урочистостях сьогодні взяв участь президент. Він поклав квіти до пам'ятного хреста полеглих захисників біля Аскольдової могили. Станція Крути – тільки одна з численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України, написав Петро Порошенко у Фейсбук. Відважні патріоти, які захищали державу під Крутами, справжні герої, завдяки яким постала наша незалежність, зазначив президент. Половина Бердянська, що на Запоріжжі, залишилася без води через аварію на колекторі. Через це усі школи та дитячі садочки в центрі міста не працюють. До медичних закладів, так само як і городянам, питну і технічну воду за розкладом підвозять рятувальники та військові. Комунальники напередодні почали лагодити магістраль, але коли завершать, поки що невідомо. У неділю на каналізаційному колекторі стався вал у 4 місцях, труба замінити понад 150 метрів труби. На Буковині новий спалах кору. Захворіло вже понад 4,5 тисячі людей. У 200 випадків зареєстровані ускладнення. Медики вже називають такі цифри критичними і закликають робити щеплення. На даний час відбувається перегляд реєстрів дітей з даними про вакцинацію. Ситуація дуже складна і потребує якраз запровадження таких оперативних і протиепідемічних заходів, які могли би хоч якось вплинути і зупинити цей спалах кору в Чернівецькій області. У Рівному водій протаранив 2 поліцейські автівки і стріляв у копів. Спочатку правоохоронці помітили машину, яка перебувала у розшуку, і спробував її зупинити. Кермувальник натомість натиснув на газ. Почалася гонитва, врешті патрульні заблокували порушника. Тоді він кинувся навтьоки. З собою мав зброю, тож дорогою намагався стріляти. Зупинився чоловік лише коли почув попереджувальні постріли поліцейських. А що думав вистрілити в поліцейського? Ну, я не думав, я знав, що він не стріляє. Я йому говорив, просто не стріляє. Пістолет дав осічку, відповідно, патрульні застосовували зброю. Також у відповідь, згідно статті 46 закону України про національну поліцію. Цей чоловік, який затриманий, він у нас підсудний по 2 статтям. Це 309 – зберігання наркотичних засобів, а також це грабіж. У день виборів на дільницях працюватиме близько 60 тисяч правоохоронців, щоб запобігти порушенням та забезпечити порядок. Про це повідомив очільник відомства Сергій Князів. За його словами, уже з 22 березня майже 200 окружних і 30 тисяч виборчих комісій силовики візьмуть під цілодобову охорону. Бюлетені до дільниць також передаватимуть під наглядом поліцейських. В регіонах налагоджено збір інформації про події, пов'язані з виборчим процесом. Забезпечується щоденний аналіз ситуації, а також напрацювання заходів реагування у разі ускладнення обстановки. Пройдуть тренінги у всіх регіонах держави. У них візьмуть участь майже 1500 поліцейських блоку превентивної діяльності та слідчих. Як приклад, у Львівській області вже на цій неділі розпочались такі заходи. У Києві розпочинається з'їзд політичної сили «Опозиційна платформа за життя». Очікується понад 1000 делегатів. Це представники громадських та релігійних організацій. Про мету з'їзду далі розповість Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександру. Так, розпочинається всеукраїнський надзвичайний з'їзд «Опозиційної платформи за життя». Наразі триває реєстрація учасників з'їзду. Насправді людей тут дуже багато. Всі вони приїхали з різних регіонів України. Це і представники громадських організацій, і регіональних організацій політсили. Поряд зі мною народний депутат «Опозиційної платформи за життя» Микола Скорик. Микола Леонідович, доброго дня. Розкажіть, доброго дня. Ваш настрій і які саме очікування від цього з'їзду?
Ну, ви знаєте, настрій дуже піднесений. Сьогодні, ви абсолютно правильно сказали, сьогодні проходить надзвичайний з'їзд опозиційної платформи «За життя». Головна мета сьогоднішнього з'їзду – це підтримка нашого кандидата в президенти Юрія Анатолійовича Бойка. Це єдиний дійсно опозиційний кандидат. Це єдиний кандидат дійсно опозиційний, який має серйозні шанси на перемогу згідно з соціологічним опитуванням. І дуже важливо, щоб ми сьогодні поговорили, розглянули всі питання. По-перше, що нам потрібно зробити для перемоги, а по-друге, що нам потрібно зробити після перемоги для заради відновлення країни. І в цьому плані повинен бути двосторонній діалог і самого кандидата, і членів його команди опозиційної платформи «За життя», представників українського суспільства тощо. Тобто це дуже і дуже важливо і дуже, ще раз кажу, піднесений і гарний настрій. Дуже вам дякую. Ну що ж, Олександре, поки в мене вся інформація, більш детально про з'їзд розповім уже у вечірньому випуску новин о 17:40. Олександре? Дякую, Ксенія. Будемо чекати від тебе більше інформації. На зв'язку зі студією була наш кореспондент Ксенія Барвіненко. Близько тисячі іноземних спостерігачів прибудуть до України на президентські перегони. Усіх перевірятимуть прикордонники як заздалегідь, так і безпосередньо під час перетину державних рубежів. Особливо ретельно проросійських наголосили у Нацполіції. Нагадаю, ЦВК вже зареєструвала на посаду президента 22 кандидати. Чехія планує подвоїти квоту на працевлаштування українців. Уряд розглядає можливість розширення програми, що функціонує з 2016 року. За нею щороку до країни приїздить 21 тисяча українських заробітчан. Чеські посадовці зауважують сьогодні на ринку праці високий попит на кваліфікованих спеціалістів, який неможливо задовольнити за рахунок внутрішніх ресурсів. А українців тамтешні роботодавців шанують за професійність та працелюбність. Хуан Гуайдо, який проголосив себе тимчасовим президентом Венесуели, провів перемовини з Дональдом Трампом. Обговорювали, як подолати гуманітарну кризу у Венесуелі. Про військову американську інтервенцію наразі не йдеться. Хоча, за словами наближених до Білого Дому політиків, Вашингтон розглядає таку можливість. Напередодні США запровадили санкції проти венесуельського державного нафтогазового концерну, заблокували його рахунки. Ніколас Мадуро назвав ці обмеження намаганням штатів захопити контроль над американськими підрозділами компаніями. Ми і далі спрямуємо всі наші дипломатичні економічні інструменти на підтримку тимчасового президента Гуайдо, національних зборів та зусиль венесуельського народу з відновлення демократії. У морі є значні запаси нафти і газу, і я впевнений, що багато наших друзів на Близькому Сході радо компенсують нам недоотримані постачання з Венесуели. Британський парламент сьогодні розгляне поправки до урядової угоди про Брекзит. Цими поступками прем'єр-міністр Тереза Мей розраховує привернути на свою сторону лейбористів і врятувати договір про цивілізоване розлучення з ЄС. Напередодні в її офісі заявили про ще один шанс для депутатів проголосувати за урядовий документ, що допоможе країні уникнути жорсткого Брекзиту. Нагадаю, 15 січня британський парламент не схвалив запропоновану Мей угоду про вихід з ЄС. Через це її Кабінет міністрів ініціювали вотом недовіри. Утім, законотворці його не підтримали. Зрештою, депутати взялися обговорювати можливість відкласти Брекзит, запланований на 29 березня. Водночас найбільші роздрібні мережі вже попередили про ймовірний дефіцит продуктів та здорожчання, якщо прощання з Євросоюзом не врегулюють економічно. На танкері поблизу Стамбула трапилася пожежа. Двоє людей загинули, 11 поранені. Корабель під прапором Гонконгу стояв біля верфі Тузла. Палало так, що рятувальникам знадобилося кілька годин, аби загасити вогонь. Про причини займання наразі не повідомляють, триває розслідування. П'ятеро поліцейських поранені унаслідок стрілянини в США. Правоохоронці Г'юстона розслідували оборудки наркоторгівців. Коли прийшли до будинку підозрюваного з обшуком, там відкрили вогонь. Двоє потерпілих копів у критичному стані. Нападників вони застрелили. Двох офіцерів зараз оперують лікарі. Їхній стан критичний, але стабільний. Працівники поліційного управління знешкодили підозрюваних вогнем у відповідь. Спецпризначенці підтвердили безпечність місця пригоди і оголосили, що злочинці мертві.
Зима випробовує на міцність жителів американського середнього заходу. Через завірюху і аномально низькі температури скасували навчання у школах і закрили державні установи. Через негоду нулювали авіарейси, а водіїв попередили про обмеження руху автошляхами. За прогнозом метеорологів, у деяких регіонах має випасти до 30 сантиметрів снігу. Коли сніг у насолоду, у Кропивницькому 36-річний спортсмен безплатно вчить містян кататися на лижах. Щовихідних він збирає всіх охочих у міському парку. До занять долучаються і новачки, і досвідчені лижники. На такому тренуванні побували мої колеги. На тренуванні понад десяток охочих стати на лижі. Спочатку розминка, далі техніка рухів. Значить, що ви два вимагаєте? Палець ось тут тримаєте, відпрацьовуємо техніку сказання. І ось так, дивіться. Світлана опановує лижі вперше. Про безплатні заняття дізналася із соцмереж. Це такий активний відпочинок, він якось заряджає і, скажімо, дає новий ковток енергії. Якби навіть я б сама захотіла кататися, навряд чи пішла б сама от в цей же самий парк кататися, тому що я не вмію. А коли вже збираються, тим паче, такі активісти, які теж вчаться, це вже компанія, мені вже цікаво, вже я не одна. І тим паче є тренер, який вже професійно все може розповісти, допомогти. Долучаються до занять і бувалі лижники. Відчуття, я ж кажу, багато років не катався. 3 роки назад спробував покататися на горних лижах, але дуже важко. А тут, ну, опит є і відчуття гарні. Організував тренування 36-річний Євген Савранський. У житті він професійно займається гирьовим спортом, а взимку полюбляє лижний. Каже, цьогоріч для занять ідеальні умови. Снігу у місті вдосталь. На лижах можна ходити, але для того, щоб на них їздити, то, звичайно, треба мати техніку. Зимові види спорту, зокрема лиж, як виду спорту, в нашій області вони не розвиваються, оскільки у нас трошки клімат не той, у нас сніг не так часто буває. Це більше як хобі і спосіб активного зимового дозвілля і, знаєте, популяризація здорового способу життя. Ну і отримувати насолоду від самого процесу. Одне заняття триває 1,5 години. Потім лижники частують одне одного смачним гарячим чаєм з термосів та радіють цьогорічній сніжній зимі. Катерина Сривкова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кропивницький. В Австралії навпаки аномальна спека. Вона спричинила лісові пожежі. Через загрозу для населених пунктів оголошено евакуацію у штаті Тасманія. Для людей приготували наметові табори. А у штаті Вікторія зазнав аварії пожежний літак. Він упав у річку, коли набирав воду. Екіпаж врятувався. За прогнозами синоптиків, така погода триматиметься на зеленому континенті ще кілька тижнів. Нові технології на службі океанологів. В Австралії роботи допомагають ученим відновлювати коралові рифи. Як саме, розкаже Ольга Жидецька. Цей маленький човник у теплих водах Тихого океану виконує глобальну місію – продовжує життя великого бар'єрного рифу – найбільшої підводної екосистеми планети. Головний помічник людей – компактний підводний робот. Його завдання – заселити нині мертву ділянку кораловими личинками. Якщо вони приживуться, їхня колонія стане домівкою для сотень видів морських жителів. Лавальбот – автономний робот. Під водою він діє як розпилювач. У нього є резервуар, наповнений личинками коралів, які ми вирощували тиждень. Ми можемо керувати ним і задавати напрямок руху. За годину такий робот здатен охопити 1500 квадратних метрів морського дна. За цей час він розпорошує майже 100 тисяч молодих коралів. Місія унікальна. Та її ініціатори сподіваються, що надалі зможуть застосовувати технологію і в інших куточках земної кулі. Ми виростили багато личинок, тож маємо надію, що вони добре приживуться і допоможуть ефективно відновити цей риф, а невдовзі і багато інших. Великий бар'єрний риф простягається на площі 348 тисяч квадратних кілометрів. Проте цей гігант вразливий під наступом глобального потепління. Через підвищення температури океану корали гинуть, а з ними зникають чарівне розмаїття підводного світу. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. У французькому Ліоні визначили найкращих у світі кондитерів. Свої стівні шедеври надали команди з 21 країни. За 10 годин вони мали презентувати шоколадно-медові смаколики, холодний фруктовий десерт і торт, спечений без використання продуктів тваринного походження. Окрім того, виготовити скульптури з шоколаду, цукру та морозива. Перемогу здобули малазійці, їхній веганський десерт та фігурки мавп, вбраних як Елвіс Преслі, підкорили вибагливе журі.
Масло і вершки – це 100% задоволення від їжі. Не знаю, як це пояснити, але жир корисний для нашого настрою. Однак те, що я скуштував, вразило. Це не було 100% десертом у звичайному розумінні, але це однозначно задоволення. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже 17:40 підіб'є Ольга Бондарчук. Я прощаюсь з вами до завтра. Слідкуйте за найцікавішими подіями разом з Інтером.